вітаємо вас. Дякую. Дуже приємно, що ви прийшли до нас на наше свято. Сьогодні у нашому садочку урочисте свято. Ми відзначаємо 35-річчя нашого дошкільного закладу. Хочу щиро подякувати Василю Івановичу Беленю, Степану Золтановичу Бачкаю, Юрію Довбаку, Поляку, Гера, Маркулинець. І хочу подякувати ще всім, шановні дорогі наші батьки. Низький уклін вам і велике людське спасибі. Шановні гості, за давню українську традицію прийміть від нас караван. Хочу вам пожелати здоров'я, удачі, і щоб з нашого садика діти були здорові, самолучше у Виноградові, щоб були, і щоб ми гордились цим садиками. Ти садок, а я...